А? Потому що що? Потому що підклубний біт, нехуй що писати трек, блядь. Я вам зараз це Ну, покажу. покажи. Танки, тачки, свисти звуки, дві піхота. Вищі руки. Танки, тачки, свисти звуки, дві піхота. Вищі руки, танки, тачки, свисти звуки, дві піхота. Вищі руки. Танки, тачки, свисти звуки, дві піхота. Вищі руки. Як ішов воювати, думав, попаду, може бути наш лапний акварі кварту. Але якби не так, все по-іншому склали. Пані Фортуна мені посміхалась, не вірю в реальність, і оце сладкий сон. І мені тут не треба носить колесо. Тут і їсти дають, тут і є де поспати. Взамін тільки треба лопати і копати. Всього? Та взамін тільки треба Лопати? лопати і копати. Та ну. Та взамін тільки треба лопати і копати. Руки опустив, відпочить охота знову. Чую я, блядь, єбаш піхота. Танки, тачки, свисти звуки, дві піхота. Вищі руки, танки, тачки, свисти звуки, дві піхота. Вищі руки. Танки, тачки, свисти звуки, дві піхота. Вищі руки. Танки, тачки, свисти звуки, дві піхота. Вищі руки. Бам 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 бам. Ні, ну тепер понятно чого.